Фелікс Віцин. Продовжуємо інформаційний прайм-тайм на телеканалі АТР. Це Бугунь. Бугунь сьогодні в студії Оксана Денисова. Та Осман Пашаєв. Зараз маємо двох гостів у студії. Обговорюємо доцільність введення візового режиму з Росією. Юрій Береза, депутат Народного фронту. Добрий вечір, Юрію. Мар'яна Беца, речник МЗС. Добрий вечір, Мар'яна. Добрий вечір. До пана Юрія, як до депутата. Давай підведусь. Значить, перша ініціатива прямої пам'яті щодо введення візового режиму з Росією офіційно виникла у 2016 році. Спікер парламенту Андрій Парубій подав відповідний законопроект. Потім цей законопроект десь дівся, очевидно, досі там припадає пиль в кабінетах. А цього року ініціатива виникла знову. З ініціаторами виступив Народний фронт, зокрема лідер фракції Максим Бурбак нещодавно знову підняв це питання на трибуні Верховної Ради. І ти хотів запитання. Я так розумію, що після того розголосу, який останнім часом, це для парламенту питання вже вирішено, так? Про запровадження? Ні, ще ми збираємо своїх сторонників, збираємо голоси. А от сигнальне голосування було якесь, да, з цього приводу, чи ні? Ні, не було, але я вам скажу, що є досить серйозний супротив поки що. Я вам скажу, що для мене немає ніякої системи координат, яка може зупинити моє, наприклад, рішення. При тому, що в мене рідні в Росії досить багато. Скільки у вас голосів зараз є за підтримку запровадження? До 200 ми доходимо. До 200. Від кого йде опір? Від ваших партнерів по правлячій коаліції? В тому числі. Я не хотів би висвітлювати це зараз в ефірі, тому я боюсь, щоб зірвалися ці перемоги. Позиція МЗСу яка? Позиція МЗС в цілому була завжди досить такою одностайною і системною. Ми ніколи не заперечили проти запровадження безвізового режиму. Як то кажуть, ця говорка по Фрейду, враховуючи безвіз, який наближається з ЄС 11 числа. Але ми завжди виходили з того, що потрібно дуже системно і дуже зважено і виважено підходити до стратегії запровадження. Тому що, звичайно, для нас ключовим є безпека при перетині кордону з країною-агресором, тобто виїзді з країни-агресора. Але разом з тим ми прекрасно розуміємо, що питань дуже багато. Які насамперед? Перш за все, це наші громадяни в Російській Федерації, яких приблизно 4 мільйони громадян, які теоретично можуть постраждати. Чому? Наведу практичний приклад. Нещодавно набули зміни до закону про громадянство Російської Федерації, які дозволяють отримати прискорену процедуру громадянства Російської Федерації для будь-яких мігрантів, незалежно скільки вони перебувають на території Російської Федерації, якщо не знають російську мову. Тобто фактично це було зроблено, це спрямовано для українців, саме тих, які йдуть з Донбасу, наприклад, враховуючи розв'язану Росією агресію, для того, щоб показати також і маніпулювати цим фактом, показати світу, що ось ми дійсно країна миротворець, приймаємо всіх громадян, громадянство надаємо. Це вибір кожної людини. Це вибір кожної людини, але якщо прискорене громадянство, це теж один фактор маніпулювання. Це перше. Другий момент – це, звичайно, питання Криму. Це надзвичайно важливо. В'їзд в Крим, в тимчасово окупований Крим. Тобто це територія України, яка є тимчасово окупованою. Це наша територія. Якщо ми зараз вводимо візовий режим з Російською Федерацією, умовно кажучи, що у Російської Федерації є два сценарії. Це або дзеркальний сценарій, тобто вони теж вводять проти нас віз, да? І тут я можу там далі трошки там дивитися, як розвивається ситуація. І, наприклад, не вводять проти нас Вводять. Наприклад, можуть і не вести асиметричні заходи. Наприклад, більше дестабілізації на Донбасі, більше репресій в Криму. Все можливо. Насправді, практика показує, що Росія дуже часто діє асиметрично. Але як тоді в'їзд в Крим? Для мене, наприклад, особисто, це дійсно питання, ключове. Давайте я вам розкажу перестороги, які. Він їздив. Ні, я не їздив, коли А що тоді ще є? ФСБ може зняти. Ні, давай, Оксана, до цього. По-перше, коли йдеться про наших громадян в Криму, з ними нічого не трапляється, тому що, незважаючи на те, що вони всі змушені, навіть якщо не брали паспорти, вони вважаються громадянами Росії, в них є всі документи українські, і вони спокійно перетинають кордон, для них з Україною нічого не змінюється, навіть якщо найвізовіший режим буде створений, якщо не буде перекрито взагалі пересування, я сподіваюся, на це не підемо, щоб люди могли виїжджати за бажанням, тобто вони за візовий режим, і нічого не трапляється. Але проблема виникає в тих українців,
які мали прописку реєстрацію на материковій Україні, але мають нерухомість в Криму. Абсолютно. Мали. Родичі, І от, так, нерухомість. і от з цими людьми може виникнути проблема. В них виникає страх, що в разі дзеркального запровадження віз вони зіштовхнуться з тим, що вони не зможуть їздити вільно до Криму. Абсолютно. Я хочу почати з того, що насправді проблема української державності і українських керманичів з 91-го року, що вони не зробили декілька речей. Я скажу, що проблема в Криму базується якраз в мисленні всіх керманичів України. Не можна було дозволяти гратись по комуністичним правилам в незалежній Україні, що стосовно Криму. От те, що зробили один із моментів, ми не зробили чітку кримсько-татарську автономію. Навіть не треба було автономію, треба було признати, що це Кримсько-татарська область. От якби ми признали, тоді б у нас і таких проблем не було. А от без віз, я абсолютно вас точніше, візовий режим з Росією, я підтверджую цілком. У нас не буде проблем в Криму. Насправді, треба завжди робити вибір. І насправді, те, що стосується нерухомості або якоїсь власності, більшість власності була вже відібрана. Залишилась, невелика частина того. І тут все рівно прийдеться робити вибір громадянам України. Чи йти через європейські суди і це стягувати з держави Росія, або чекати, як будуть убивати наших громадян. Я вас розумію, як депутат, можливо, більше стикаєтесь з людьми, в яких є на комерційна власність. Ми не про це кажемо. Це про людей, які мали квартири, будинки. Їх здебільшого не відбирали. Давайте будемо чесними, відвертими. Відбирали, бізнеси відбирали, да? І пов'язані з ними об'єкти, квартири. Я не знаю випадків, коли відбирала б навіть окупаційна влада квартири. Те, що була приватна власність, так, приватна власність, але у багатьох, дуже у багатьох українців, там, якщо статистику зібрати, які не були зареєстровані, були там десятки тисяч, іде, може за сотні тисяч об'єктів нерухомості, квартири, будинки, ділянки, це все є в Криму. Але багато рідних. Я теж хочу сказати, це людський фактор. Крім того, що ми дуже багато рідних сім'ї. Я знаю дуже багато знайомих, навіть знайомих по міністерству, у кого є родичі там. І це величезна проблема. Потім буде їх відвідувати. Тобто це треба враховувати. Моя ідея була в тому, щоб сказати, що треба дуже виважено і продумно проходити до нашої стратегії, щоб мінімізувати ризики для наших громадян, тому що для нас це ключове. Але я розумію, що таку річ, що якщо ми запроваджуємо візовий режим, вже не йдеться мова про розірвання дипломатичних стосунків, бо треба буде тримати консульські установи для видачі віз. Це ще одна проблема, насправді. Росіянам там, а і відповідно українцям тут. Тобто дві країни таким чином уникають питання іншого про розірвання дипломатичних стосунків. Тут, якщо дозволите, знаєте, проблема з одного боку, я вітав Мінськ в свій час, який врятував, по суті, українську державність, а з другого боку, Мінськ-2 є проблемним для України в першу чергу, тому що ми були змушені грати по правилам західного світу про те, що ми домовляємося, сідаємо, домовляємося, беремо на себе зобов'язання, відповідно, брала Росія на себе зобов'язання. При тому з нас питають як з демократичної країни, яка завжди дотримується своїх, а Росія сприймають всі як, це зграю бабуїнів, які ніколи не виконували свої зобов'язання, і їм це дозволено. Ми тут у вилці. Я абсолютно згоден з вами про те, що мабуть, треба було б оголосити війну. При оголошенні війни... Я про війну нічого не казав. Я зараз про розірвання дипломатичних стосунків. Це ж продовження того, що тепер ми не розірвемо дипломатичні... І позиція МЗС цікава. Тобто тепер не розривати дипломатичні стосунки з Росією. Ні, я б так не пов'язувала ці дві речі напряму, насправді. А перш за все, хотів б сказати, що введення візового режиму, от ви зачепили консульство, наче, так? Тут є величезна проблема, дійсно технічна і технологічна. Тобто, якщо ми вводимо візовий режим, ми розуміємо, що навантаження на наші консульські установи, і це при цьому я хочу наголосити, що МЗС ніколи не виступав проти введення візового режиму, просто ми намагаємося аналізувати всі ризики, які є. Навантаження збільшується, якщо не втроє, то ще більше. Тобто зараз у нас є 5 консульських установ. Це посольство України в Російській Федерації в цілому, яке має консульський відділ в Москві. Це Генеральне консульство в Санкт-Петербурзі,
в Ростові-на-Дону, це консульські установи в Єкатеринбурзі і Новосибірську. Тобто зараз, в принципі, да, діє у нас безвізовий режим, у нас є угода між Україною та Російською Федерацією про безвізові поїздки громадян від 97-го року, вона є чинною. Якщо ми вводимо візовий режим і припиняє діяти ця угода, тобто ми маємо розуміти, що ми маємо бути готові, як МЗС, до того, щоб посилити, технічно, матеріально забезпечити наші потреби. Ми проаналізували поки що, це ще дуже попередні розрахунки, тому що аналіз здійснюється ще далі. Але ми проаналізували так орієнтовно, умовно кажучи, наприклад, кількість там тих громадян Росії, котрі прибувають до України там щороку. От, наприклад, у 2016 році, за нашу інформацію, там приблизно 1 мільйон 300 тисяч росіян в'їхало в Україну. Так? Виходимо з цього, що десь приблизно 40 віз на день. Нам потрібно збільшити орієнтовно, це дуже орієнтовні розрахунки, тому що дійсно робота ще триває. Збільшити буде кількість співробітників на 100 консульських співробітників, тому що величезна Росія. В самій Росії, так? В самій Росії. На 100, це мінімум на 100. Це велика проблема? Ну, в принципі, це велика проблема. Хоч в МЗС в цілому, в центральному апараті працює 600. Тобто більше ніж на 100 нам треба буде збільшити тільки в одній Росії. Ми перестрибнули тоді. А яка концепція візового режиму? Через консульські установи все як треба складно, чи на в'їзді в аеропорту купуєте всі візові марки? Якщо це через консульські установи, плюс нам треба апаратура, техніка, технічні, тобто автоматизовані там паспортні столи, тобто спеціальні апарати, які видають і штампують віз. Тобто у нас цього раніше не було, тому що у нас постійно діяв безвізовий режим з Росії. Тобто це не настільки просто, на це потрібні кошти. Знову ж, за надзвичайно попередніми розрахунками, це мінімум там 7-8 мільйонів гривень. Я кажу тільки про те, що це все ми зараз враховуємо, ми дивимося, як дійсно Вибачте, врахувати за наші рахунок стратегії. консульського збору ви ж всі ці гроші повернете, здається. Ви... Ну, Я це пам'ятаю... життя покаже, тому що насправді поки що важко так екстраполювати на майбутнє. Ми просто говоримо про реалії, які зараз потрібно. Тобто ми рахуємо, скільки в день теоретично можливо віз, тобто може бути 20, може бути, ну в середньому десь 40, наприклад, віз. Ми аналізуємо. Тобто на них потрібно більше, ніж 100 консульських співробітників, які можуть це робити по всій території Росії, мовно кажучи, в цих консульських округах. Мінімум, це дуже мінімальні цифри, там, це поки що орієнтовні. 7 мільйонів гривень треба виділити на обладнання додатково. Тобто це все теж враховується. Щось мало. Я не можу, математика якась. 40 віз, це що у вас лише 12 тисяч громадян отримає за рік, якщо 40 віз на день? Ні, ну це кажу, якщо брати, ми беремо поки що дуже такі попередні статистичні дані. Тобто, якщо, умовно кажучи, в 2016 році в'їхало 1 мільйон 300 тисяч осіб, ну тобто, ну це середні статистичні, да? Тобто, за рік? Да, за рік, да. Тобто ми дивимося, там, скільки може бути там теоретично в день. В день може бути більше, менше. Тобто, Так 4 тисячі віз вам в день треба буде, може здається. бути більше, може бути менше. Ми зараз беремо середні статистичні, дивимося, як, наприклад, Європейський Союз видає росіянам там, ну 40 там в день, ну комусь 70. Ми беремо зараз середню цифру, мінімальну цифру насправді. Тому що дійсно ми не можемо спрогнозувати, як на майбутнє буде. Це в принципі питання, яке потребує додаткового Юрій, є аналізу. що додати до цього? Я просто додам, що ми чітко повинні розуміти одну річ. На сьогоднішній день Росія ворог. Окупант, ворог, Я абсолютно який погоджуюсь. розв'язав Третю світову війну. Подальший розвиток, який може бути в нас з Росією. Однозначно, до тих пір, поки в Кремлі сидить цей режим, говорити про мир або навіть нормальне співіснування не буде. Ми не можемо говорити. Я думаю, що Росія повторює історію фашистської Німеччини. Я думаю, що другий чи третій керівник Росії, який приїде в Україну, стане на коліна перед українцями і попросить вибачення, тоді тільки можливий більш-менш нормальний діалог і співіснування України і Росії. Тому тут МЗС якраз треба розраховувати в першу чергу на це. Хочемо, ми не хочемо, інших варіантів, на жаль, немає. Я б хотів би, щоб у нас були інші варіанти. Але ми різні світоглядно. Ми не заперечуємо це, але ми намагаємося всі складові, політичні, юридичні, консульські проаналізувати і всі ризики. Юрій ж зі своїми там прибічниками шукає 226 голосів для цього в парламенті. Ви ж готуєтеся, коли орієнтовно ви кажете, будете готові до запровадження візового режиму? Ну, це не ми готуємо. Якщо буде ухвалено політичне рішення, ми будемо готові. Єдине, що нам потрібно додаткове обладнання, як я кажу, консульські співробітники. Це, якщо буде політичне рішення ухвалено, звичайно, ми ніколи не казали, що ми проти. Тобто ми, в принципі, ніколи не відкидали ідею запровадження візового режиму, тому що ми розуміємо, що Росія – це країна-агресор. Але до цього треба підходити досить мудро і виважено. Ще хотів наголосити на важливий фактор. У нас є величезна ділянка, неконтрольована ділянка українсько-російського кордону.
Це теж треба враховувати. Тому що дійсно вона є неконтрольованою, і через неї з Росії введемо візовий режим, не введемо, буде поступати дійсно, як поступає зараз, на жаль, і техніка, і зброї, і найманці, і так далі. На неконтрольовану територію. Так, знову ж не на контроль. Тобто виникає тобто це питання теж треба враховувати. Ще один момент: у Росії є спільний безвізовий простір з Білоруссю. Тобто, як буде рух і взагалі пересування яке це має значення? А тому що у них спільні в'їзди, ну, виїзди. що, У них спільна паспорт. А паспорт? Ні, у них спільна Ви ж база. по паспорту, а не по місцю перетину Ні, кордону. у них спільна база. і- Тобто, якщо вводиться то це треба аналізувати. Це теж підлягає додатковому аналізу, тому що раніше у нас не було таких прецедентів. Розумієте, питання в тому, що раніше не було прецедентів введення візового режиму з країною, Слухайте, пані Оля, тут окупувала це не територію. відповідь. Тому якщо громадянин Сполучених Штатів, які зараз користуються безвізовим режимом з Україною вже давно, з часів Ющенко, з'їжджає з території Білорусі, для вас же немає значення? Він виїжджає з американським Це не паспортом. для нас. От знаєте, було скільки разів, як я думаю, колега підтвердить, коли народні депутати в'їжджали в Білорусь, і їм забороняли в'їзд, тому що в Росії їм заборонено в'їзд. У них є спільне правила щодо в'їзду і виїзду, і спільна база даних. І тому їм заборонено в Білорусі не за те, що вони щось чинили в Білорусі, а тому що в Росії їм заборонено Так це в'їзд. інша справа. Ми тут Ми при чому? тут, Ну, тому це як це на нас впливає? це теж треба врахувати, якщо раптом Росія вводить дзеркальні дії, це теж треба враховувати. Тобто це не можна просто відкидати. Тому кажу, що потрібно А це враховувати консультації з Білорусі, чи вона будуть одразу вводити теж можливо, публічний тому візовий що режим? в них спільний безвізовий простір. То можливо, ми не можемо сказати за Білорусь. Але вони, здається, відновили контроль на кордоні останнім часом. Росія так відновила в Білорусі. Ні, ну але безвізовий простір діє спільний. Спільний безвізовий простір в Білорусі діє. це нас А не стосується. його не можна відкидати так. Все рівно якийсь фактор там може бути. І ми не знаємо, як подіє далі Росія. Тому що сценарій може багато. Може бути дзеркальне введення візових там правил для України, візового режиму для українців. І тоді наші громадяни, які, наприклад, там працюють, змушені будуть повертатися, отримати робочу візу, платити ті ж Росії, країні-агресору, повертатись назад. Хтось не захоче, буде залишатись там у рідних, отримати за прискорену процедуру громадянства. Тобто питань дуже багато. Тому я кажу, що це дуже комплексне, досить складне питання. На нього немає однозначної відповіді. От так одразу чи ні одразу. Тобто тут треба проаналізувати досить багато Тому фактів. я запитав вас, скільки вам часу треба за це? Це не тільки нам, це державі. Вони органи виконавчої влади. Вони будуть виконувати політичні рішення, які буде ухвалити Верховна Рада, а скоріше за все адміністрація президента і президент Петро Порошенко, тому що рішення політичне залежить від нього. У нас нещодавно був Олег Панфілов, це грузинський професор, журналіст. І він працював в департаменті інформаційної безпеки РНБО Грузії, коли була війна. Ми його спитали, кажемо, а яка у нас найбільша, які у нас найбільші ризики або найбільше наше недоопрацювання так у війні в інформаційній з Росією? Він каже, це вам треба розірвати культурні зв'язки. Каже, це перше. Мова, московський патріархат, церква, да? Сюди все входить, так? А медіа, соцмережі, те, що зараз заборонили, так? У нас є 4 мільйони громадян, які зробили свій вибір, поїхали в Росію з катертю дорога. У нас є 1,5 мільйона громадян, які перетинають кожного року кордон, це теж з катертю дорога і назад, так? Які всі зробили свій вибір. У нас є 10 тисяч загиблих на Донбасі. Поки ми не порозриваємо, я просто розглядаю візовий режим запровадження як одну з функцій розірвання культурних зв'язків. Поки ми це не припинимо, ця війна просто не закінчиться ніколи. Але я хотіла у Юрія спитати, мені чомусь здається, що ви не можете знайти голоси у парламенті за це політичне рішення, тому що в парламенті багато лобістів бізнес-зв'язків з Росією. У нас економіка на них побудована практично, у нас багато дуже російського бізнесу, і російського капіталу влито сюди. І воно не суттєво рівень цін не знижується в зв'язку з війною. Чи це так? Я хочу продовжити, підтвердити одну тезу стосовно того, що все рівно, так як ми отримали безвіз, все рівно МЗС треба напрацьовувати варіанти. Ми зараз східний кордон, по суті, сам Європи. І тому які варіанти, як будуть отримувати українці візи, українці Росії будуть отримати, чи це буде в аеропорту, чи це буде на вокзалі, чи це буде десь в консульстві. Це вже момент, я думаю, техніки. В першу чергу. Це момент техніки, так, але хочемо ми, не хочемо, ваше міністерство повинно працювати день і ніч для того, щоб це напрацьовувати. Тому що східний кордон Європейського Союзу ми з 11-го, наскільки я пам'ятаю,
числа наступного місяця. І оскільки ми отримали безвіз, можна було б переінтровувати населення на Абсолютно. тих же І ми- самих і ми заробітчан. повинні- і- Давайте ще його отримаємо 11 числа, щоб все було добре. Ні, я думаю, що все буде добре, але... Що стосується, ну насправді, знаєте, досить мені жаль іноді спілкуватися там з певними колегами в парламенті, коли вони говорять про економічні в першу чергу зв'язки. Знаєте, не може бути економічних зв'язків. От ну, не може бути. Менше з тим вони є. Але тут от ми зробили декілька кроків, ми робимо поступово. Я хотів би, щоб ці кроки починалися з 2014 року, от те, що ви говорите. І про заборону культурного обміну, про закриття комерційної московської церкви. Ну, давайте так говорити, це бізнес, який, наприклад, курував в Україні бізнес горілки і цигарок. Кирило – це найбільший був магнат, який продавав горілку і ці церкви. Хочемо ми не хочемо. І, на жаль, це до сих пор... Про те, що вони всі ФСБшники, ми Так. помовчимо. Це я вже взагалі не хочу говорити. Знаєте, все рівно цій Верховній Раді прийдеться визначатись. От вона багато кроків гарних зробила, і тут прийдеться визначатися. Знаєте, оця така тихеньку дірочку, яку залишили там, ми мотнемося через Мінськ до Москви, повирішуємо свої питання, тут знову ж таки прийдеться робити вибір. Цивілізаційний вибір. І повірте, я думаю, що той, хто захоче, треба визначитися. Я хочу займатися бізнесом в Москві. На Москву. А де законопроект Парубія, той, що був у 2016 році? Він на який все? В кабінеті у Парубія лежить чи досі? Більше всього, що, знаєте, от, на жаль, у нас політична доцільність переважає наші розумові потреби. Для мене нема компромісу з Росією. До тих пір, поки в мене 2 осколки в хребті з російського снаряду «Град», в мене нема компромісу. І не буде ніколи. Щодо решти країн співдружності, які пропозиції? Ну, поки що ми говоримо тільки про Росію, тобто по іншим країнам у нас поки що залишається все як є. Політична думка. Дивіться, от я, як член постійної делегації Україна-НАТО, я вам скажу, що от ми досить близькі в нашій позиції з країнами Прибалтики. І ви знаєте, я їм заздрю. Я теж. Вони якраз перші звільнилися від цієї радянщини, комунятщини, цієї вонючої, проклятої ідеології Великого Совєтського Союзу. Ви знаєте, я готовий розмовляти з будь-якою країною, яка відкинула це і бачу цю країну як партнер, і можна розмовляти. Все інше, все, що протухло Володимиром Іллічем, от для мене це закрито. Я запитав про решту країн співдружності незалежних держав. До речі, ми там в якій позиції знаходимося? Ми досі спостерігачі там? Чи в СНД? Де в СНД? Чи може вийде, Чи ми хто? Ні, ну ми там не спостерігаємо, ми не підписали, ми не ратифікували статут, ми просто не беремо участь фактично в роботі органів. Але є певні кількість угод всередині є певна СНД? кількість угод, зокрема там соціальні угоди, пенсійне забезпечення, які для нас важливі. Це ж не двосторонні угоди з Росією, Так. умовно кажучи. Тому, звичайно, вони залишаються чинними, але ми не беремо участь, в принципі, політичної якоїсь великої активності. Тепер, нас там що стосується пересування між цими країнами, я так розумію, Молдова все ж таки вона рухається в тому ж напрямку, що і Україна, вона отримала безвізовий режим, до неї буде зберігатися те, що і було безвізові, але є Грузія, я так розумію, те саме. Азербайджан, Вірменія, країни Центральної Азії і Казахстан. Щодо них пропозиція зберегти те, що є, безвізовий режим, чи теж рухатися? Нам прийдеться, послухайте, отримання безвізу з Європи, нам все рівно прийдеться робити адекватні речі стосовно цих навіть країн. Нам прийдеться, ми стаємо східним кордоном Європейської асоціації народів. От хочемо, ми не хочемо, нам все рівно прийдеться... Прийдеться робити що? Прийдеться робити візовий режим із ними. А чому з ними це прийдеться? Ну, давайте, все рівно залишається таке вікно для того, щоб заходили через них, якраз заходили оце п'ята колона або колаборанти з Росії. Тому що в більшості ці країни сателіти, в першу чергу, сателіти Росії. Хочемо ми цього, не хочемо. Зараз тільки Казахстан на своїй шкурі відчув, що таке
бути в дружніх обіймах. Я думаю, що все рівно тут повинно робити в першу чергу міжнародне право. Я не хочу нагадати голосування ООН стосовно окупації Криму. Ті, хто голосували в угоду Росії, ми повинні діяти адекватно, перекривати все, що можливо в дипломатичній площині. І ніяк по-іншому. Вірменія підтримала Росію, до побачення. Азербайджан співпрацює з нами, значить адекватна відповідь. І так далі по кожній з країн бувшої радянської Узбекистан підтримав Росію, значить візовий режим. Так. Ну, я б не стала так може спрощувати. Я можу сказати, що в нас поки що не стоїть на порядку денному візовий режим з іншими країнами Бачите, СНД. політично вже є такі Ми думки. говоримо лише фактично про Росію, тому що дійсно це країна-агресор. Але якщо стосується голосування, ви знаєте, якщо брати, наприклад, Генеральну асамблею ООН, де в нас відбулося дуже важливе рішення, в грудні була ухвалена резолюція Генеральної асамблеї про права людини в окупованому Криму, то можна сказати, що там голосували ж різні країни всього світу, і дійсно це було історично важливе рішення. Це не тільки в угоду Росії хтось голосував там проти чи утримався, була низка країн, які просто принципово, наприклад, не голосували по правозахисним резолюціям. Не тільки по нашій. Тому що у них всередині низка проблеми. країн, да, тому що у них у самих є проблеми. Я не буду називати ці країни. Це країни і Азії, Африки. Вони просто, в них принципова позиція. Вони там 20-30 років ніколи не голосують, наприклад, там на Генеральній асамблеї чи в третьому комітеті з приводу правозахисної проблематики. Ніколи. І тут немає питань саме російського фактору. В деяких країн, безперечно, можливо, країни СНД, то, звичайно, можливо, фактор зіграв. Росія намагалася зробити все, що можна, щоб дійсно цієї резолюції не було. Але я скажу чесно, що це була величезна перемога української дипломатії, те, що ця резолюція була ухвалена на рівні ООН, і вперше Росія була названа державою-окупантом. Тобто, як би ми там оцінювали, не оцінювали ефективність, неефективність, це насправді надзвичайно важливе рішення. І нещодавне рішення, яке було прийнято Комітетом міністрів Ради Європи, саме про окупований Крим, теж надзвичайно сильне, яке відкриває двері, яке зразу Росія сказала, ми не будемо нічого виконувати. Ну, вони взагалі абсолютно зруйнували міжнародне право і міжнародний правопорядок. Тобто вони виходять просто з системи міжнародного права і взагалі з системи міжнародних відносин, вони просто виходять і просто дійсно входять в якусь таке круте піке, ізоляцію повну. І не дуже, по-моєму, потерпають від того. Ну, вони роблять вигляд, що вони не потерпають. Насправді санкції діють, і вони будуть продовжені, і вони діють, і вони дійсно б'ють і по громадянам, і не тільки по простим громадянам. Просто їхня пропаганда показує, що нам санкції не впливають на нас, вони для нас не настільки важливі. Насправді впливають, і дуже вони потерпають. І це показувала теж статистика, і це показували і нещодавно навіть якісь рухи, скажімо так, можна назвати в Росії, коли вже там, скажімо так, виходили на вулиці люди проти корупції. Тобто раніше вони взагалі боялися вийти там. Там вже навіть не дозволені, скажімо так, якісь пікети, крім там одна людина може стояти там з пікети. Да, і то, де може бути серйозні проблеми. Тобто дійсно вже наступає певна межа, тобто коли дійсно внутрішньо в Росії вже починають назрівати певні настрої, які будуть впливати також на подальший розвиток. Але санкції однозначно діють. І чим більше і довше і болісніше ці санкції будуть, тим буде краще для нас і гірше для Росії. Хвилина до кінця ефіру. До кінця ефіру, да. Мене коротке запитання до Юрія. Скажіть, будь ласка, от, судячи з вашої промови, так, стосовно нерішучості, от треба те, а ми, значить, того не робимо. Я маю на увазі за кожне голосування з Росією всіх банити, значить. Ну, от, як вважаєте, чого не вистачає українській політиці для того, щоб це рішення було прийнято? Це нерішучість або це прагнення отримати вигоду від торгівлі з Росією? Більше все ж таки пов'язано з тим, що в Києві дуже погано відчувається війна на Донбасі. Оце все я пов'язую в першу чергу з цим. Якби більшість політиків відчули, як літають над їхніми головами кулі і снаряди, рішучість би з'явилася. Але, на жаль, от якраз, мабуть, це одна із помилок президента Порошенка в тому, що показати, підіграти Заходу і показати, що в нас на іншій частині України, у нас мирна, і інших варіантів нема. Мілітаризація країни, в першу чергу, мілітаризація економіки, запуск економіки через військову складову і нарощування військової складової. Іншого варіанту звільнення Донбасу, чим хорватський, у нас немає. 30 секунд. Буквально у мене ще одне запитання. Повернуся до теми візовий режим з Росією. Якщо він запроваджується, от я почув, є 5 консульських установ зараз на території Російської Федерації. Концепція.
скоротити все до московського посольства і там консульську Ні-ні, установу і перебросити, посилити. або навпаки збільшувати консульські установи далі для видачі віз? Збільшити кількість співробітників, А однозначно. в тих п'ятьох не збільшувати кількість консульств далі по фактично країні? ні, тому що це складніша процедура, легше це запровадити більше консульських установ, консульських співробітників і матеріально-технічне забезпечення. У разі ухвалення політичного рішення МЗС не буде абсолютно проти і підтримує, тому що ми розуміємо, що це країна-агресор. Мар'яна Бєцер, речниця Міністерства закордонних справ України, Юрій Береза, народний депутат України, Осман Пашаєв, ведучий, і Оксана Денисова. ведуча. Да, Завтра ми- Ілона Довгань, Андрій Куліков вже готують ефір для вас, а ми повернемося у понеділок. А зараз новини за МАН. Залишайтеся на АТР. До побачення.